Обігнути земну кулю на яхті задумав киянин Сергій Герман. У навколосвітню подорож вирушив з Іспанії. Уже здолав 70 тисяч миль і лишилося зовсім трохи. Ну а поки що невелика відпустка на батьківщині. Десятки країн, тисячі миль. Залюблений у дитячу мрію – обігнути земну кулю. Сергій уже за два кроки до її здійснення. Після 4 років мандрів переводить дух у Києві. Город, з которого ми запустили вообще наше путешествие, это был Алтай. Щоб купити яхту, продав кондитерську, кинув поліграфічну справу і мотобізнес. Проте мати човен ще не означає вийти в море. Як от в этой шутке, ви купили фотоапарат, ви фотограф, якщо ви купили флейту, у вас всього лише є флейта. Так от, якщо ви купите яхту, у вас буде всього лише яхта, ви не будете яхтсменом. А знання – це якраз от то, що потрібно тренувати, вчити, отримати практику. 5 років знадобилося Сергію, щоб опанувати яхтинг. Тренувався на Київському морі, виходив у Середземне. А ще треба було переобладнати човен для великого плавання. Перейшов Атлантику, Тихий океан, Індійський. В Палау до капітана Германа приєдналася донька. Заради мандрівки дівчинка на 2 роки кинула школу. Образование могу получить и потом. Такой шанс дается раз в жизни, я думаю. Мы прошли через Филиппины, Малайзию, Таиланд. У Таиланда экипаж пополнился. На пакете мы познакомились с Сережей. Сразу почувствовали, что нам очень хорошо вместе, что нам легко вместе, что мы абсолютно не напрягаем друг друга. То есть я где-то через 2 недели уже начала жить на лодке. Соломонові острови, Папуа, Нова Гвінея. Є місця, де люди не знають, що таке двигун внутрішнього згорання. Такі контрасти найбільше вражали мандрівників. С острогой ловят рыбу, и при этом укусила змія, ты умер. Вот ни медицины, ни связи, ничего нету. Океані на сміливців постійно чатує небезпека. Акули, шторми і навіть пірати. А ще такі мандри дуже виснажують. Я вийшов із Коста-Ріки, я весил 85 кілограм. Я коли прийшов на Палау, я весил 69. Найдовший перехід тривав 45 днів. Про продовольчі запаси дбали заздалегідь. Смак українського борщу призабули, а от... Голубці діяла. Щоб обігнути Африку, знадобиться ще півроку. Проте мандрівників це не лякає. У кожного на човні є хобі. Діна створює картини, Сергій опановує китайську, знімає відео для ютуб-каналу, пише нариси, мріє видати книжку. Ольга Теребинська, Ліна Зеленська, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер.